Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати про систему AMS для принтерів Bambu Lab. Вона в мене ззаду на фоні стоїть на принтері. Я придбав свій другий принтер Bambu Lab P1S 2 тижні тому разом з AMS. Так він виходить дешевше, ніж купувати окремо, десь 250 євро. І хочу з вами поділитися своїми враженнями і досвідом користування AMS. Але саме у контексті виробництва деталей для ЗСУ, для друк армії. Тому що тут є своя специфіка. Я не роблю там якісь фігурки для себе чи на продаж. Так, я роблю більш такі технічні, механічні деталі, і в них є свої цікаві штуки. Да? Ми подивимося, чи AMS до цього підходить чи ні. Почнемо з чого? Почнемо з того, що таке AMS. Давайте подивимося ближче. AMS – це така по суті, коробка, яка просто ставиться зверху. В неї немає ніякого кріплення, ставиться зверху, збоку неважливо. Тут є такі ось прижимаючі вушка. Відкриваємо, і у нас 1, 2, 3, 4 слоти для котух. На кожен слот іде механізм, такий моторчик, куди подається, типу як в екструдері, бачите, там шестерні, куди подається філамент, і AMS його затягує. Також є 2 слоти для вологопоглинаючого матеріалу. І тут є сигналізація діодами, який слот зараз активний, якраз котух активна, якщо там помилка, то воно буде червоне і так далі. Тобто, по суті, це коробка, в якій є 4 слоти для подачі філаменту. Плюс, якщо ви його закриваєте, воно там з різиночкою, плотно закривається, там є, як я сказав, поглинач вологи, то тут, в принципі, після сушки можна собі поставити катухи і просто використовувати його як контейнер для зберігання філаменту, щоб він не вбирав вологу. Але за 250 євро це достатньо дорогий контейнер. Ззаду він підключається наступним чином, тут не сильно видно, але у нього трубка виходить, куди йде філамент. Вона вставляється в додатковий модуль. І виходить інша трубка, яка вже вставляється в сам принтер. І по проводу цьому підключається до плати в самому принтері Bambu Lab AMS, і принтер вже керує AMS. Завдяки цьому можна в слайсері обирати декілька матеріалів і друкувати, наприклад, одну деталь декількома матеріалами, наприклад, там PLA 3, 4, 2 кольорів. Так? Але якраз почнемо з того, що отакий друк декількома матеріалами або декількома кольорами мені не потрібен. В 99 випадках я друкую одним кольором. Просто одну котуху закинув і друкую. Там, чорним, або білим, або сірим, або хакі, якимось зеленим. Тому мультиколор мені не потрібен, але я пробував його для себе, і ця штука, достатньо повільна. Вона достатньо повільна, і в неї є багато відходів. Тому що відбувається при зміні кольору? Скажімо, у нас стоїть 2 котухи, там жовта і блакитна, і ми друкуємо модельку. При зміні кольору принтер зупиняється, AMS вивантажує катуху, завантажує іншу катуху. І коли він завантажує іншу катуху, він проганяє трохи філаменту для того, щоб прочистити сопло. Так само, як принтер Bambu Lab, в принципі, робить це завжди для будь-якого філаменту. Він отакі штучки випльовує. Бачите? Тут я не знаю, скільки тут грам, може менше, може більше філаменту. Але виходить так, що на кожну зміну катухи в AMS це випльовується. Я бачив, люди, коли друкують декількома матеріалами одночасно, достатньо великі моделі, то доходить до 30-40% відходів. Подумайте, якщо у вас там 300 грам модель, допустимо, чи 200 грам, 30% це грам 70 буде. Не дуже прикольно. Плюс із-за цього постійного переключення між катухами, якщо кольори часто змінюються,
то друк сильно сповільнюється, тому що треба час вивантажити, завантажити, прогнати сопло і так далі. Насправді в слайсері G-кодом можна налаштувати так, щоб оцей прогін пластику через сопло менше пластику випльовував. Але це все одно час на переключення. Ну, коротше, мені це просто не потрібно, тому я цим не користуюсь. Насправді я користуюсь їм більше як системою зберігання і подачі філаменту одного типу. Тому що, дивіться, коли в мене, допустимо, в мене принтер знизу, в нього нема АМСу, в нього там одна котуха висить і вона заправлена. От. Коли друк підходить до кінця, і, наприклад, точніше не друк підходить до кінця, а катуха підходить до кінця, мені треба або дочекатися, щоб принтер став на паузу і замінити тоді наступну катуху поставити, або на ходу, типу, коли останній шматок проводу зайшов, подавати новий. Це не дуже зручно, інколи мене нема вдома, а потім, коли мене нема вдома, воно простаює або півночі простаює. Мені це не подобається. А от якраз з АМСом я можу заправити там 2, 3 чи 4 котухи одного і того ж самого матеріалу, тому що я коли друкую, я там купляю собі 15-30 кг одного пластику, одного кольору, я тільки їм друкую. От, сюди я, значить, посушив пластик в своїй сушарці, поставив сюди всі катухи і почав друк з першої. І тоді я знаю, що в мене 4 кілограми, чи там 3,5 кг, в залежності від розміру катухи, в мене воно буде друкуватись. І коли, допустимо, перша катуха закінчила друкуватись, воно переключилось на наступну, я просто можу там в будь-який момент підійти, доставити нову катуху на перший слот. Таким чином, мені не треба слідкувати за процесом друку, мені не треба там переживати, що там щось станеться, на паузу воно стане. Чи... Насправді, можна сказати, що 250 євро за таку штуку – це дорого. Але якщо порахувати, то 250 євро – це десь 10,5 тисяч гривень. Тобто це, якщо брати з гуртову закупівлю там 3-кілограмовими катухами, наприклад, 3D-пласт, то це всього-навсього десь 30 кілограмів філаменту. Тобто це, не знаю, там 2-1,5 місяці друку. Це не так багато. Тобто це непогана ціна за те, щоб не переживати, не бігати до принтера, щось там робити, плюс ще й можна тут зберігати просто пластик після сушки. Які є ще, скажімо так, цікаві нюанси у АМСу? Сюди не можна завантажити, АМС не буде працювати з гнучкими пластиками типу TPU, тому що він тягнеться. TPU достатньо м'який, і АМС, коли подає пластик, він може там трошки потягнутися, розтягнутися, і, воно не буде працювати. Він для цього не предусмотрений. Інша проблема в тому, що розміри слотів під катухи, вони передбачують якийсь конкретний розмір, а якщо бути конкретнішим, то вони передбачують розмір катухи для бамбулабу. З зазором в десь 10 мм можна ширше, щоб катуха була, чи по діаметру більше-менше. Наприклад, катушки 3D-пласту хорошо стають в АМС. Але у 3D-пласта часто є проблема з намоткою, і у мене зараз, напевно, є. Стоїть катуха 3D-пласту, і якщо бачите, воно намотано нерівномірно. Інколи буває так, що по центру намотка більше проступає, точніше, вище, ніж по бокам. І виходить, що коли я завантажую сюди пластик, оця по центру, за того, що тут пластику більше проводу, воно упирається в оцей механізм подачі, оцей сюди. Воно впирається на нього, і тоді АМС мощності двигуна, потужності двигуна не вистачає для того, щоб прокручувати катуху. Просто вона просто впирається і починає тут тертись. Це такий мінус поганої намотки для АМСу. Ще є проблема, що не всі картонні катухи влазять. У мене це катушки Yesan і Kingrun. Вони влазять нормально. Але, дивіться, з Yesan проблем нема, бо вона достатньо вузька.
А от кінгрун широка катушка. І вона зазвичай, із-за того, що вона картонна, вона, бачите, вона трошки крива. І за цього теж будуть проблеми, тому що при подачі філаменту двигуни, ця система АМС-у, воно десь може, ця катушка, за те, що вона нерівномірна, вона зі сторони в сторону може ходити, воно буде десь тут чіплятись. От, і АМС стане з помилкою, скаже, що вибачте, не можу подати філамент, застрягло чи щось таке. Ще таке буває, коли у вас катушка філаменту з хорошою намоткою, тут в мене просто воно вже трошки послабилося, але в цілому, коли ви бачите, намотка достатньо хороша, коли один до одного провід йде. Якщо поставити таке діло на сушку і трошки, скажімо так, пересушити, ну навіть я от сушу, в мене виставлено тут це кінгрун PLA, і виставлено, що я сушу його з PLA. От. Але я там перетримав на пару годин, і я помітив, що із-за того, що провід філаменту йде один до одного, то вони трошки, якби не сильно, але склеюються. От. Якщо підключити таку катуху напряму до принтеру, воно буде друкувати без проблем, воно буде тягнути. Екструдер достатньо потужний у P1S для того, щоб тягнути таку катуху, навіть 3-кілограмові катухи, без проблем. Але з АМС-ом у мене були проблеми. У мене були проблеми ще із-за того, що катушки оці кінгрун, вони достатньо широкі. І виходить, що коли провід йде десь, починається отут збоку, і він там ще один до одного, воно трошки прилипло, то філамент заходить отут, то потужності двигуна АМС не вистачає, щоб вирвати звідси провід, щоб дістати його. І воно теж стає. Ну, коротше, це така специфічна під цей розмір катухи проблема, але у мене зараз просто є там 15 кг цього PLA з такою катухою, я йому друкую і побачив проблему. Це я до того, що в ідеалі вам потрібні катухи Bambu з хорошою намоткою. От. Але можна зробити собі систему перемотки філаменту, я цим займатися не хочу, тому що я хочу друкувати і друкувати швидко і ефективно. Тому я поки що для себе придивляюсь, який пластик я буду використовувати для АМС, я поки що не знаю. В цілому 3D-пласт мені заходить, може ще монофіламент спробую, але інколи у 3D-пласта бувають приколи з намоткою. Що робити, якщо у вас 3-кілограмові катухи, або у вас катухи, які не становляться в АМС? Для цього є підставочка, виносимо катуху, ставимо збоку і заправляємо в принтер. Так само, як в мене от знизу зроблено, так? Ну, тут не на підставці, тут на нозі з боковим виносом. От. Але що мені не подобається в цій системі, то що інколи мені треба вручну мінятися між тоді АМС-ом і цією катухою. Так? Наприклад, вона закінчилась, я хочу перейти на АМС, мені треба піти, отут ззаду поміняти, що в принципі не проблема там дістати і поставити. Але я собі зробив отакий Y-сплітер. Це сплітер, оця частинка вставляється в принтер, в нижній заходить АМС, в верхній заходить катуха. Тобто воно десь отак от стає. От. Фітінги оці для трубки можна купити за $3-4 20 штук на Аліекспресі. От. І за допомогою такої системи мені не треба паритись. Катуха закінчилась. Тут уже стоїть катуха для АМС, я просто запустив друк з АМС і воно автоматично зайшло. От. Посилання на цю модель з інструкцією я додам під відео. Ще є цікава штука з АМС, що, наприклад, скажімо, у вас перший, другий слот, там є катушки. Ви поставили друк з АМС, починається з першої катухи. Під час друку перша катуха закінчилась, пішла друга. Як я зазвичай працюю? Я, коли створюю проєкт, я його закидую через слайсер, але потім, наприклад, якщо я друкую, от я зараз друкую накольники,
Бачите, 1000 штук. Мені треба там 2-3 рази на день прийти і поставити на друк один і той самий плейт, один і той самий проєкт. Я не роблю це через комп'ютер, я просто приходжу, воно додрукувалось, я дістав, я приходжу, зайшов в меню кеш, натиснув і почав друкувати. Це швидко, мені не треба завантажувати, нічого цього робити. От. Але є проблема така, що якщо ви почали друк з першої катушки, і він перепригнув на другу, тому що перша закінчилась, і ви почнете друк з кеша, принтер почне друк знову з першої катушки, а там нічого нема. От. Тому треба буде або доставляти катушку сюди в перший слот, в пустий, або знову з комп'ютера стартувати. Така теж штука, яка не дуже удобна. Як бачите, АМС класний тим, щоб зберігати філамент, класний тим, щоб закинути в нього 4 катухи однакового філаменту, друкувати і не паритися про те, що вам треба буде там на ходу міняти філамент, що принтер буде простаювати. Для багатокольорового друку він не дуже підходить, і, в принципі, я б сказав, що якщо ви друкуєте так само, як і я, за потреби друкармії, на потреби ЗСУ, тоді, якщо от ви готові 250 євро вкинути, беріть принтер з АМСом, окремо АМС буде трошки дорожчий. Якщо ні, то ви сильно не програєте. Типу, в мене друк на паузі півночі стояв, я прийшов, нову катуху поставив, все нормально. От. Тому це такий апгрейд за гроші. Я, в принципі, радий, що я його взяв. Мені не подобається, що з пластиком іноді з різними катухами-намотками бувають проблеми. Я за ці 2 тижні нормально часу провів для того, щоб там зрозуміти, що працює, що не працює. От. Тому дивіться самі. Якщо фінансово дозволяє, беріть. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що воно трошки вам прояснило, чи потрібен вам АМС конкретно для друку в 3D-армії, в друкармії чи ні. Ставте вподобайки, шерте з тим, кому це може бути корисним. Підтримуйте канал коментарем. І не забувайте підтримувати також наш друк донатом на банку, яка буде під цим відео. Ми закуповуємо пластик, тому буду вам дуже вдячний. Гарного дня, всім пока!